Вітаю! Сьогодні у нас на обслуговування автомобіль Mitsubishi Lancer 10 2009 року випуску. На одометрі 150 тисяч кілометрів пробігу, тому прийшов час трохи приділити увагу автівці. По планам зробити мінімальне ТО, замінити моторну оливу, фільтр оливи, повітряний фільтр двигуна, повітряний фільтр салона, замінити фільтр грубої та тонкої очистки газобалонного обладнання, також гляну, що там по ходовій. В цілому наче нічого не турбує, але при кожному ТО пробігти з монтажкою глянути ходову треба. Отже, відкриваємо капот, продуваємо стисненим повітрям від пилу під капотний простір, особливо в районі заливної горловини. Відкручуємо кришку, витягуємо щуп. Далі ліземо під авто і відкручуємо захист картеру двигуна. Саме час роздивитись двигун з різних боків на виявлення підтікань рідин. Тут у нас повний порядок, тому відкручуємо фільтр моторної оливи. Коли залилась олива, витираємо площину прилягання фільтра до корпусу. Беремо новий фільтр, змащуємо гумовий орінг та накручуємо фільтр. Як можна було помітити, я відкрутив фільтр руками і закручую затягою новий також руками. Привіт фізкультурникам, які затягують фільтра коронками. І так, фільтр я ставлю сухим, тобто оливу в нього я не заливаю. У мене є на то свої думки. Далі беремо ключ і відкручуємо зливну пробку. Ставимо тару та поки воно буде зливатись, можна зробити заміну фільтрів зверху. Відкидуємо стяжні скоби, які тримають дві половинки фільтрбоксу. Дістаємо фільтр. Трохи позаглядавши фільтрбокс, побачив, що до фільтру маємо трохи пилу та бруд. Тому краще зняти та продути чи промити сам фільтрбокс. Це вже робиться на власний розсуд. Хто не хоче, вкидаємо фільтр і не заморачуємось. Я все ж таки вирішив зняти фільтрбокс. Для того, щоб його зняти, треба зняти роз'єм з витратоміру, відкрутити гвинт головка на 10, який кріпить половинку фільтрбокса. Відкручуємо дві пластикові кліпси, які кріплять впускний тракт. Відкручуємо хомут патрубка, теж головка на 10, і витягуємо половинки фільтрбокса. Після профілактики збираємо половинки, беремо новий фільтр, вставляємо та фіксуємо скобами. Далі встановлюємо все в зворотній послідовності. Попадаємо фільтрбоксом в направляючу, вдягаємо патрубок, фіксуємо на корпусі патрубок вакуумного підсилювача, одягаємо роз'єм, фіксуємо хомут патрубка, змащуємо гвинт та закручуємо його. Далі завершуємо збирання цього пилососа. Тепер давайте зробимо заміну фільтра салона. Відкриваємо бардачок, знімаємо з вуха кріплення сповільнювача, стискаємо по бокам ящик і опускаємо його. Так як ящик не пустий, то краще його зняти зовсім, так буде зручніше. По бокам відгинаємо два фіксатори, які тримають планку. Дістаємо фільтр. Перед тим як ставити новий, краще засунути руку або взяти дзеркальце та подивитись, чи нічого не впало на крильчатку. Бувають випадки, коли листочок впав не в соти, а лежить зверху фільтр. І коли дістаємо фільтр, той листочок падає на крильчатку. Якщо його не витягнути, то буде вібрація та сторонні шуми при роботі вентилятора. Тому майте на увазі. Тепер беремо новий фільтр і встановлюємо. Напрямок стрілки вказує на напрям потоку повітря. Ставимо планку, чіпляємо бардачок, одягаємо сповільнювач і закриваємо його. З цим розібрались. Тепер приступимо до заміни фільтрів газобалонного обладнання. Перед тим як починати, треба спочатку перекрити подачу газу в магістраль. Для цього є механічний вентиль на мультиклапані. Отже, закручуємо вентиль та даємо автівці випрацювати залишок палива з магістралі, перед тим як щось починати крутити. Попередньо це вже все зроблено, тому одразу приступаю до заміни. Фільтр грубої чистки на моделі редуктора Arctic знаходиться безпосередньо на самому редукторі. Беремо шестигранник на 5 та відкручуємо 3 гвинта кріплення кришки. Дістаємо фільтр та оцінюємо чистоту. В цілому крупної фракції немає, що вже добре. Додатково продуває відсік повітрям. Золоте правило заміни фільтра – це те, що треба завжди міняти орінги. Ніколи не буде проблеми з стримлінням газу і сторонніми запахами. Але будьте уважні, подешеві фільтра мають тонкі орінги, і коли їх кладеш в паз, то вони ледь-ледь виступають за межі пазу. Такий орінг ніколи не буде тримати тиск. Купуйте тільки оригінальні фільтри з нормальними орінгами. Ваше життя та ціна авто не вартує різниці в 20, 30 або 50 гривень. Бо автівка горить дуже швидко. Майте це на увазі.
Але навіть після заміни я ще додатково обмилюю все. Далі я покажу. Тепер будемо міняти фільтри тонкої очистки, він тут картриджного типу з відстійником. Відкручуємо хомути, які фіксують патрубки на корпусі фільтра. Відкручуємо кронштейн кріплення корпусу фільтра до кузова автомобіля. Та знімаємо сам фільтр. Відкручуємо гвинти кріплення половинок корпусу. Відкриваємо і ми наглядно бачимо, що відстійник працює добре і затримує різні домішки. Миємо відстійник, беремо новий фільтр, обов'язково міняємо гумовий о-рінг і вставляємо фільтр спочатку в кришку, переконуємо, що він сів рівно і до кінця. Далі змащуємо гвинти графіткою і збираємо корпус фільтру. Затягувати треба обережно, бо тут можна пошкодити сам корпус фільтра. Шуриком наживляю і вже потім від руки підтягую. Ставимо фільтр на місце та переміщаємось під авто. Беремо нову ущільнювальну шайбу під зливний болт і затягуємо його з зусиллям 39 ньютон на метр. Заміна цієї шайби є також обов'язковою при кожному ТО, тому що вона по суті одноразова. І якщо ви вже другий раз її затягнете, вона вже не буде тримати і буде у вас постійно підтікання з-під пробки. А підтягування вам нічого не дасть, окрім зірваної різьби в піддоні. Саме це ми отримали, коли тільки купили автомобіль. Під час першого ТО я помітив, що пробка при відкручуванні не хоче крутитись від руки. Довелося її реально ключом відкручувати. Коли відкрутив, я побачив, що на пробці потягнута різьба і також різьба забита в піддоні. Добре, що під руками був потрібний мечик, ми прогнали тоді різьбу, зганяли на офіційний сервіс та купили нову пробку з шайбою. Отже, ось така історія для тих, хто любить затягувати пробки не динамометричним ключом, це перше, і друге, використовувати старі ущільнювальні шайби. Далі переміщаємось під капот, беремо воронку і заливаємо сміливо 4 літри. Дістаємо щуп та контролюємо, щоб рівень був максимальний. Йдемо, запускаємо двигун та чекаємо, доки погасне лампа тиску оливи. Глушимо двигун та чекаємо, доки олива вся зійде в піддон. Щоб не гаяти часу, взяв монтажку та ліхтарик та швиденько пробігся по ходовій. Помітив, що на кульових опорах потріскались пильовики з обох сторон, а також у втулках переднього стабілізатора з'явився підвищений зазор, тобто виробітка. Але про це трохи згодом. Самі кульові опори впресовані в важелі, отже для заміни опор нам потрібно зняти самі важелі. Для їх зняття нам потрібно відкрутити болт кульової опори, головка на 17 і ключем на 17 тримаємо гайку. Далі відгинаємо бризговик та відкручуємо болт переднього сайлентблоку, теж головка на 17. Потім відкручуємо болт заднього сайлентблоку, головка на 19. Також зверху треба притримувати ключем на 19 гайку. Отже, відкручуємо. Як можемо бачити, все нормально відкручується і витягується. Чому? Тому що все змащувалося ще років 5 назад, коли мінялись кульові опори. Тому з цим немає жодних проблем. Так само легко витягується і палець з кулака, тому що все почищено та змащено і не треба нічого лупити молотком. Не лініться чистити та змащувати, так воно може трохи забирає часу, але навіть через 5 років ви все відкрутите та не будете мучитись з тим всім. Дістаємо важіль, допомагаючи монтажкою. Аналогічно розбираємо другу сторону. Швидко зганяв за опорами та втулками стабілізатора, а також по дорозі заїхав до колег та перепресував опори. Але почнемо з заміни втулок стабілізатора. Доступ до них в цілому нормальний. Для зручності можна зняти підсилювач, який зв'язує кузов та підрамник, відкрутивши 4 гвинта. 2 під головку на 12 та 2 під головку на 14. Далі вже за допомогою ключа на 12 зриваємо болти, потім воротком вже відкручуємо. Отже, стосовно самих втулок. Вони не стукали, але це не означає, що вони нормальні. Коли трохи зношується втулка на еліпс, між втулкою і прутком стабілізатора починає активно потрапляти абразив у вигляді піску, ґрунту, камінців і так далі. І починається активне витирання не тільки втулок, а й самого прута стабілізатора. І в випадку, якщо їздити зі зношеними втулками аж до стуку, прийде той момент, коли вже нові втулки не врятують ситуацію. Тому втулки треба теж вчасно міняти, коли візуально видно, що їх вже розбиває на еліпс. Перед встановленням нових втулок промиваю та продуваю посадочне місце на підрамнику від абразиву та сам прут стабілізатора. Ну і звісно, змащуємо гвинти, наживляємо від руки та затягуємо динаметричним ключем з усиллям 31 ньютон на метр. Після встановлення втулок прикручуємо на своє місце підсилювач та ставимо передні важелі, попередньо змастивши болти. Як вже раніше показував, на кульові опори одягаю ковпачки, які бувають в комплекті з новими. Досить зручна річ, поки ми йорзаємо важі, що
вставити в підрамник, тому що ризик пошкодити пильовик, особливо об захист гальмівного диску, який має гостру кромку. А так ми за те не переживаємо і фокусуємось на попаданні в підрамник та наживленню гвинтів. Вже після того, як попали гвинтами, знімаємо ковпачок, змащимо палець посадочне місце, вставляємо в кулак, вставляємо болт та затягуємо зусиллям 71 ньютонометр. Аналогічно збираємо іншу сторону. Гвинти поки не затягував, просто понаживляв. Позатягувати будемо вже, коли навантажимо підвіску. Ставимо колеса. Я вже завчасно закинув 4 колеса в іншу машину та поїхав на шиномонтаж та перекинув на літній комплект. Знімаємо авто з підставок та йдемо в яму. Далі треба покачати автівку для того, щоб сайдблоки знайшли своє нейтральне положення. А вже тільки після цього можемо затягувати їх. Передні та задні болти важеля затягуються зусиллям 110 Н. При затягуванні задніх болтів притримуємо зверху гайку ключем. Встановлюємо захист картеру та не забуваємо змащувати гвинти. Авто вже постояло певний час після того, як ми його запускали, можна перевірити рівень оливи та долити. Долив ще десь приблизно 300 мл. Загальний об'єм вийшов 4,3 літри. Обтягуємо колесом зусиллям 100 Н. Далі треба перевірити герметичність після заміни фільтрів газового обладнання. Відкручуємо вентиль на мультиклапані, запускаємо авто, прогріваємо та чекаємо переходу роботи на газу. Можна було просто підключити діагностичний кабель та зробити тест клапанів, тим самим заповнити систему. Але ж треба кабель ще діставати. Отже, підемо по-простому. Після того, як система подачі газу заповнилась, глушимо авто, беремо звичайну губку, добре милимо її, щоб була густа піна, і починаємо обмилювати всі з'єднання, які ми чіпали. У випадку витоку ми побачимо активне або малоактивне пузиріння. В моєму випадку виявилося добре, тому продуваємо всю піну повітрям та закриваємо капот. Далі переміщуємось в багажне відділення, закриваємо лючок газового балону. Залишилось поїхати зробити розвал сходження, бо вже роки два його не робили, але й машина їздить мало. У випадку, коли вже полізли до підвіски, то 100% треба поїхати зробити. Попередньо я ще витягнув та змостив болти сходження задньої вісі, там все добре, нічого не закисло. Бо в 2019 році я вже випилював їх, але це ще все було в Києві, коли я працював на СТО, тому нічого не знімав, бо часу на то все було обмаль. Отже, друзі, дякую за увагу, підтримайте канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.